Час підсумків надзвичайних та кримінальних подій на телеканалі Бесарабія ТВ за два останні тижні, що минули. Традиційно окреслюємо основні події, намагаємося оцінити їх та зробити висновки. У Білгород-Дністровському районі бойовий товариш прикордонників пес Леон допоміг затримати чоловіка, який підозрюється у вбивстві. Співробітники міліції виявили труп жінки. До пошуків злочинця залучили прикордонників і службову собаку. Пес ще біля будинку загиблої взяв слід і привів силовиків до автобусної зупинки села Маразліївка. Це дозволило правоохоронцям визначити подальший маршрут втікача. Як результат, підозрюваного спіймали неподалік від кордону. У пасхальну ніч 12 квітня від рук грабіжників постраждала 61-річна мешканка Овідіопольського району. Встановлено, що вночі до неї в квартиру зайшли троє невідомих. Металевим ломом вони побили її та відібрали 10 тисяч гривень. Одного із підозрюваних затримали. Ним виявився 53-річний громадянин сусідньої держави. Чоловік вже зізнався у скоєному злочині, що він скоїв за попередньою змовою із двома спільниками, яких наразі правоохоронці розшукують. В Одеській області палав Нижньодністровський національний природний парк. Пожежа розпочалася з боку селища Червона Коса біля Дністровського лиману. Південний вітер відвів вогонь в очеретяні зарослі заповідної зони парку, де вже гніздяться великі білі чаплі, лебеді-шипуни, качки, лисухи та інші птахи. На місці пожежі на високостовбурних деревах гніздилися і пара орланів-білохвостів. Пожежа, ймовірно, торкнулася і частини молдавських плавнів. Вартові кордону затримали на кордоні чималий вантаж контрабанди. Велику кількість цигарок білоруського виробництва виявили прикордонники Котовського загону поблизу кордону із Молдовою. Під час перевірки прилеглої до кордону території товар виявив інспектор відділу прикордонної служби Великокомарівка. Окрім 43 ящиків контрабандного товару, прикордонники також знайшли польову дорогу з Молдови до України. В Одесі знайдено тіло дівчинки, про яку матір заявила, як про викрадену. За її словами, біля 12-ї години на вулиці Пушкінській вона залишила візочок із немовлям та зайшла до магазину. А повернувшись назад, вона його вже не виявила. Однією із версій, що розглядало слідство, був продаж дитини самою матір'ю. Жінка плуталася у своїх показаннях та навіть відправила оперативників в район ринку Привоз, пояснюючи, що саме там вона залишила свою дитину. На пошуки були спрямовані всі оперативні сили Одеської міліції. Того ж дня, перевіряючи можливі версії, правоохоронці вийшли на реальну. Дівчинку знайшли мертвою в одному із сміттєвих контейнерів. І вже к вечору було по вулиці Маршала Жукова Київського району, був обнаружен в одному із мусорних контейнерів труп даного дитини. Виїздом слідчо-оперативної групи і в дальнейшому проведення судмедекспертизи було встановлено, що смерть дитини наступила вследствие удушения. Гражданка дала показания о том, что она действительно задушила своего ребенка, так как ребенок плакал, вызвал у нее недовольство, и она матрасом его задушила. Після цього горе-мати поклала бездиханне тіло в сумку і викинула в сміттєвий бак. Підозрювану затримали. У ході досудового слідства їй буде призначена психіатрична експертиза. У разі, якщо її провину буде доказано, жінці загрожує покарання у вигляді позбавлення волі на термін від 10 до 15 років або довічне позбавлення волі. У Саратському районі під час пожежі постраждала дитина. У селі Петропавлівка в одноповерховому будинку сталося загорання настінного килима і дитячого ліжка. Господар зміг самостійно погасити вогонь, проте в результаті пожежі його дворічний син отримав опіки обличчя та рук. Каретою швидкої медичної допомоги малюка направили в обласний опіковий центр. Причина загорання – коротке замикання електропроводки.
За дискредитацією органів внутрішніх справ співробітник Овідіопольського райвідділу міліції позбувся своєї посади. Причиною його звільнення стали зрада службовим інтересам і неділові відносини із злочинним світом. Міліціонер допомагав своєму знайомому продавати наркотики, за що отримував частку коштів, виручених від реалізації зілля. В даний час вже колишній міліціонер знаходиться під вартою і чекає на рішення суду. На Одещині біля кордону прикордонники знайшли контрабандний спирт та сигарети. Під час проведення перевірочних заходів було оглянуто 3 помешкання місцевих жителів селища Римарівка Краснокнянського району. В результаті огляду в одному із них знайшли 17 ємкостей зі спиртом по 30 літрів кожна, в другому – 18 ящиків сигарет «Корона» іноземного виробництва. Власник третього помешкання, ймовірно, намагаючись уникнути відповідальності, вилив спирт. Адже під час перевірки було виявлено 30 порожніх ємкостей та розлиту речовину з характерним запахом спирту. Товар вилучено, на даний час проводяться слідчі дії. Одеські правоохоронці вилучили у іноземця вогнепальну зброю та боєприпаси. Про те, хто зберігав арсенал зброї та яким чином правоохоронці знайшли її, дивіться в наступному сюжеті. До Одеського регіонального управління по боротьбі зі злочинами, пов'язаними з торгівлею людьми, надійшла інформація, що 41-річний громадянин сусідньої країни зберігає вдома вогнепальну зброю та набої до неї. В ході перевірки оперативники провели обшук помешкання, яке іноземець тимчасово орендував, та вилучили пістолет, 17 набоїв та 2 магазини до нього. Зброю правопорушник зберігав без відповідного дозволу. В тумбочці, яка розположена позлі кроваті, в верхней шухлядке обнаружен пистолет, внешне похожий на модель ПМ, однако... Сейчас, секундочку. На боевом взводе стоит пистолет. Да я не знаю. ЧЗ вот с этой стороны. Наведите, ЧЗ. 83. 83. Зафиксировали? Рукоядочку не трогаем, все видят внимательно. Пальчики там наших нету. Вылаживаем аккуратненько на... За словами зловмисника, зброю він знайшов кілька днів тому і хотів здати до міліції, але не встиг. Згідно висновку експертизи, вилучений пістолет є переробленою короткоствольною гладкоствольною вогнепальною зброєю, придатною для стрільби. А патрони призначені для стрільби з пістолетів Макарова, Стечкіна або іншої зброї. В настоящий момент следственным управлением начато уголовное производство по статье 263 Уголовного кодекса Украины. Также данному лицу сообщено о подозрении в совершении данного преступления и Приморским районным судом города Одессы избрана мера пресечения содержания под стражей. Якщо провину чоловіка буде доведено, то йому загрожуватиме покарання у вигляді позбавлення волі на термін від 3 до 7 років. У підвалі одеської п'ятиповерхівки знайшли труп. У будинку номер 39 по вулиці Валентини Терешкової міліціонерам необхідна була допомога рятувальників, аби дістати із підвалу тіло загиблого чоловіка у віці приблизно 40 років. Його особистість і причина смерті наразі встановлюються. В Одесі пожежники рятували від вогню школу. У мікрорайоні Слободка на площі Молоді в загальноосвітній школі номер 1 на 4-му поверсі у підсобному приміщенні, де знаходився мотлох, сталося загорання. До гасіння пожежі залучалися 2 одиниці основної техніки та 2 одиниці спеціальної техніки. Причина пожежі наразі встановлюється. Рятувальники пожежу загасили. Ймовірна причина пожежі – коротке замикання електропроводки. На щастя, у момент виникнення вогню заняття в школі вже закінчилися і постраждалих немає. У Ринійському районі під час проведення сільгоспробіт постраждав пенсіонер. У селі Долинське між фрезами мотоблоку «Зубр» під час проведення сільгоспробіт затиснуло обидві ноги 65-річного чоловіка. Рятувальники за допомогою рожкових ключів розібрали фрезу. Розрізали намотані на неї речі та наклали фіксуючу шину на переломану в гомілці ліву ногу постраждалого.
Працівники управління боротьби з економічною злочинністю Одещини спільно із інспекторами відділу охорони водних біоресурсів затримали двох вилковчан, які на дерев'яному човні з мотором здійснювали незаконний вилов риби з річки Дунай. Усього у рибалок було вилучено 32 оселедця з загальною вагою 8 кілограмів та знаряддя лову – сітку. За фактом розпочати кримінальне провадження, вказані діяння караються штрафом від 100 до 200 неоподаткованих мінімумів доходів громадян, або ж обмеження волі на термін до 3 років з конфіскацією знарядь і засобів промислу та всього добутого. За попередніми підрахунками, сума збитків, завданих браконьєрами, складає близько 5,5 тисяч гривень. В Одесі троє чоловіків організували на північному цвинтарі власний бізнес. Прибуток ділки отримували з того, що на могилах знімали металеві огорожі. Якою була їх подальша доля і що тепер очікувати злочинцям, дізнаєтеся з наступного сюжету. Працівники кладовища затримали чоловіків, коли вони несли з території уламки огорожі. Охоронці повідомили про подію до міліції та передали підозрілу трійцю правоохоронцям. Співробітники Суворівського райвідділу міліції встановили особи затриманих. Ними виявилися раніше засуджені уродженці Одеської та Миколаївської областей. Вони ніде не працювали та не мали постійного місця мешкання. Зі слів самих чоловіків, крадіжками з могил вони заробляли собі на життя протягом останніх кількох місяців. Огорожі навколо захоронень ламали на шматки та частинами виносили з території цвинтаря і здавали на металобрухт. За кожну порцію металу отримували від 40 до 70 гривень. Ми всі промишляємо тим, що збираємо там з могилок покушати туди-сюди. І ні, там, коли ізрідка попадається, то там метал туди-сюди, яка-то поломана градка, беремо. От вчора буквально, і на протяженні 2 місяців так цим заробляємо собі, як-то на життя туди-сюди, що там люди допоможуть. Ну, вчора пішли на кладбище теж похмілитися, випити, там щось покушати, знайти туди-сюди. І побачили три оградки надлом, надшатані, вже розшатані. Ми їх взяли і пішли на прийом металу. На даний час затримані підозрюються у вчиненні 8 подібних крадіжок. Згідно чинного законодавства, такі дії караються арештом на термін від 3 до 6 місяців або обмеженням волі на термін до 5 років, або ж позбавлення волі на той самий термін. Співробітники міліції продовжують перевірку чоловіків на причетність до аналогічних правопорушень. Співробітники СБУ виявили в Одесі на звалищі склад з боєприпасами. Про це повідомляє радник голови відомства Маркіян Лубківський. В ході відпрацювання оперативної інформації на стихійному звалищі було виявлено схованку активістів так званого «Куликова поля», в якій знайшли 6 шашок армійського зразка з маркуванням «Ширас-М» – шашка імітації розриву артилерійського снаряду. Як зазначає Лубківський, ці предмети представники проросійських рухів планували використати для здійснення в Одесі низки акцій екстремістського характеру. На півдні Одещини у канаві знайшли мертвого чоловіка. У кілії на перетині вулиць Тарбунарської та Перемоги у стічній канаві знайшли тіло загиблого 40-річного місцевого жителя, тіло якого рятувальники дістали за допомогою мотузки та шанцевого інструменту. Причина смерті встановлюється, однак у Державній службі з надзвичайних ситуацій вже повідомили, що ознак насильницької смерті на тілі не знайшли. Під Одесою гасили велику пожежу. Вогонь спалахнув у базовому провулку 12. Рятувальники прибули на місце події вже за 7 хвилин. Як виявилося, полум'я охопило ємкість із бітумом. Сюди були направлені відділення по рангу визову номер 2. По прибиттю був подан ствол Б на тушення ємкості з бітумом. На місці події працювали 8 одиниць пожежно-рятувальної техніки. Загиблих і постраждалих немає. Причина пожежі встановлюється. В Арцизькому районі врятували психічно хворого чоловіка та його доньку. В селищі Теплиця 34-річний господар будинку погрожував відкрутити вентилі двох газових балонів та підпалити хату.
Коли рятувальники прибули на місце виклику, з'ясувалось, що чоловік психічно хворий, а у будинку знаходиться ще і його 11-річна донька. За допомогою подачі струменю води на чоловіка та оперативного реагування працівників міліції загрозу підпалу ліквідували. Працівники швидкої медичної допомоги відвезли чоловіка до Арцизької лікарні з подальшою госпіталізацією до психоневрологічного диспансеру. В Одесі 25-річний чоловік прийшов до помешкання літньої жінки, у якої його мати працювала доглядальницею. Почав вимагати гроші, а потім вбив пенсіонерку. Що стало причиною тяжкого злочину, дивіться в наступному сюжеті. Жорстоке вбивство сталося через гроші. Встановлено, що чоловік прийшов до матері з претензіями фінансового характеру. Почувши відмову, він прив'язав її до стільця та пригрозив будівельним ножем. У цей час до кімнати увійшла господарка квартири, яка почала заспокоювати хлопця. Але той у відповідь завдав їй кілька ножових поранень у шию. Прив'язана матір намагалася вгамувати сина, проте він вдарив ножем і її. Як повідомили у прес-службі МВС, дочка господарки квартири бризнула чоловікові в очі розчином з газового балончика. Після цього зловмисник втік, прихопивши з собою два мобільних телефони та гроші. Сусіди, почувши крики, викликали швидку та міліцію. Даний гражданин з допомогою ножа наніс ножове ранення двом жінкам, одна з яких впоследствии скончалась, а вторая в настоящее время знаходиться в больнице, где оказывается медицинская помощь. На одній із вулиць міста працівники полку патрульної міліції побачили зловмисника та почали його переслідувати. Злякавшись, він забіг на подвір'я одного з приватних будинків та намагався сховатися в підсобному приміщенні. Там його і затримали міліціонери. По даному факту, слідством Приморського райвідділу міста Одеси, начато уголовне производство по статті 115. Напруженими були минулі вихідні у рятувальників Білгород-Дністровського району. В селищі Сергіївка необхідна була допомога по відчиненню дверей в 9-поверховому будинку, де на 3-му поверсі закритими в квартирі залишились двоє хлопчиків – 4 та 5 років. Рятувальники через балкон за допомогою трьохколінної драбини потрапили до приміщення, відчинили двері та передали хлопчиків батькам. А вже на наступний день вони рятували жінку в селі Турлаки, яка впала у колодязь глибиною 4,5 метри, в якому не було води. За допомогою мотузки рятувальники дістали 40-річну жінку та передали працівникам швидкої медичної допомоги для надання першої медичної допомоги. В селі Саф'яни Ізмаїльського району під час санкціонованого обшуку в будинку раніше судимого 46-річного чоловіка правоохоронці знайшли зброю. Згідно висновку експерта, це нестандартний вогнепальний виріб. Зі слів чоловіка стало відомо, що в грудні 2014 року він придбав мисливську рушницю та самостійно переробив її у зброю, спилявши ствол та дерев'яний приклад. Зроблений обріз зберігав для самозахисту. Зараз підозрюваному загрожує покарання у вигляді позбавлення волі терміном від 3 до 7 років. В Одесі біля Привозу знову шукали вибухівку в торгівельному центрі. Спеціалісти перевірили будівлю та прилеглу територію на наявність вибухонебезпечних предметів. З приміщень центру вивели усіх співробітників та відвідувачів. На щастя, ніякої вибухівки не знайшли. Однак на цьому правоохоронці не припиняють пошукові роботи. Зараз перед ними стоїть завдання знайти жартівника, який надав неправдиву інформацію щодо замінування. Обласному управлінню МВС нагадують, що подібні діяння караються позбавленням волі терміном від 2 до 6 років. Обходьте стороною короби, сумки, згортки і пакети в місцях масового скупчення людей та на зупинках. А ще краще відразу ж повідомляйте до правоохоронних органів, радять міліціонери. З чим пов'язана така настанова, дивіться в наступному сюжеті. Милиция призывает родителей усилить контроль за детьми, не оставлять их одних надолго в квартире и особенно в незнакомых местах, возле магазинов, банков и тому подобное. В связи с недавними происшествиями в Одессе строго следить, чтобы несовершеннолетние не участвовали в несанкционированных митингах и собраниях, не разрешать им близко подходить и прикасаться к неизвестным предметам. Эта рекомендация полезна и для взрослых. Если обнаружен подозрительный предмет, это может быть все что угодно, сумка, коробка, ящик, вплоть до детской игрушки, но неизвестно, что может быть внутри. Поэтому убедительная просьба сразу же вызывать сотрудников милиции, то есть это звонок
как минимум это телефон 102. Также ограничить место, чтобы не подходили туда люди, не подпускать туда ни людей, ни детей. И дожидаясь на месте сотрудников милиции, то есть соблюдать порядок тот, чтобы это обеспечить охрану порядка на месте. Также, если этот предмет обнаружен не на улице, а в каком-либо здании, организации, то, конечно, необходимо сразу же предупредить руководство для того, чтобы эвакуировать людей и вызывать сотрудников милиции. Если вы обнаружили странный предмет, вызвать милицию или звонить кому бы то ни было по мобильному телефону категорически запрещается. Воспользуйтесь стационарным аппаратом связи, а также не стоит курить. Любая искра может вызвать взрыв или срабатывание механизма. В управлении милиции предупреждают и о мошенниках, ворующих автомобильные номера. Подобный случай недавно снова выявлен в Одессе. Ведется расследование. Он снимает госномерные знаки, оставляет записку. Ему перезванивают на номер мобильного телефона, где он объясняет, что такую-то сумму денег положите мне на счет, и ваш госномер будет находиться там-то и там-то. Только потом человек может забрать свой госномер после того, когда он пополняет этот счет. То есть в данный момент мужчина задержан. До 13 мая в Одессе продолжается набор в патрульную полицию. Все, кто пройдет отбор, поступят на обучение в Одесский университет внутренних дел. Анкеты принимаются, говорит Алла Марченко, от всех желающих. В преддверии майских праздников в милиции сообщили, что будет усилено патрулирование. В Одессе уже ужесточен контроль въезда любого транспорта. Ведутся проверки автомобилей, автобусов, грузовиков. Цель – сохранение спокойствия и пресечение дестабилизации ситуации в Одесской области. На півдні Одеської області правоохоронці затримали босоногого автовикрадача. Жертвою зловмисника стала власниця автомобіля ВАЗ-2105. У міліції вона розповіла, що під час руху їй на зустріч вибіг босоногий чоловік. Жінка зупинилася. Невідомий витягнув її з салону, сів у машину і зник у невідомому напрямку. Все час до міліції звернулася жителька села Нова Покровка та повідомила, що її 33-річний родич приїхав додому на чужому автомобілі. Прибувши за вказаною адресою, правоохоронці затримали автовикрадача. За місцем його проживання було знайдено і автомобіль. В Одеському аеропорту працівники Одеського загону виявили порушника, який намагався незаконно перетнути кордон України. Інспектор прикордонної служби під час перевірки документів помітив, що один із пасажирів, який збирався відлетіти до Стамбула, надав паспорт, в якому було переклеєне фото. Наразі чоловіка затримано до встановлення особи. А ось двоє пасажирів авіарейсу Одеса-Москва намагалися дати хабар правоохоронцям кордону. Під час перевірки документів один із пасажирів надав закордонний паспорт громадянина В'єтнаму. Виявилося, що він перевищив термін перебування в Україні на 62 дні. Аби вирішити це питання, порушник українського закону запропонував прикордоннику 1500 гривень. А ще один пасажир цього рейсу, також громадянин В'єтнаму, за дозвіл безперешкодно перетнути кордон запропонував прикордонникам 1200 гривень. Рятувальники готуються до чергування у посиленому режимі. У той час, коли українці відзначатимуть травневі свята, рятувальники працюватимуть у посиленому режимі. Наразі вже вживаються безпрецедентні заходи безпеки. Про це заявив виконуючий обов'язки голови Державної служби з надзвичайних ситуацій України Зорян Шкіряк. Основне завдання – запобігання та усунення наслідків від можливих терактів. Подробиці в наступному сюжеті. Безперечно, за моїм наказом, підрозділи Державної служби з надзвичайних ситуацій переходять на період от цього часу травневих днів, називаємо це так, на посилений режим чергування, власне, на виконання доручення прем'єра і міністра внутрішніх справ. Постійно в цей період буде знаходитись 15 тисяч працівників і особового складу ДСНС, які будуть готові в будь-який час відреагувати на будь-які надзвичайні ситуації або ж техногенні виклики в разі
їх виникнення, і приблизно 5 тисяч одиниць техніки буде залучено до цих процесів. Тобто на сьогоднішній день я можу стверджувати, що враховуючи ось той, в тому числі, координацію дій усіх силових підрозділів, ми готові в будь-який час виконати поставлені задачі. Їй всього 10 років, а вона без вагань і страху врятувала 7-річного хлопчика, який провалився під лід. Катерина Листошенкова стала переможницею щорічної всеукраїнської премії «Диво-дитина-2015». Дівчинка перемогла у номінації «Найбільш героїчна дитина». Подробиці урочистої церемонії нагородження дивіться в наступному сюжеті. 16 квітня в актовій залі Міністерства освіти і науки України відбулася церемонія нагородження переможців всеукраїнської премії «Диво-дитина-2015». В залі зібрались 14 дітей з усіх куточків України, які змагались в 5 номінаціях премії. Найрозумніша, найспортивніша, найдивовижніша, найбільш творча та найгероїчніша дитина. Журі, до складу якого увійшов відомий телеведучий та продюсер Ігор Кондратюк, високо оцінили виступи всіх талановитих дітей. Але найбільшими оплесками журі, почесні гості та глядачі в залі вітали переможців в номінації «Найгероїчніша дитина». Ними стали 10-річна Катерина Листошенкова з селища міського типу Лиманське Роздільнянського району Одеської області, яка врятувала першокласника, що провалився під кригу, та 8-річна Віра Яковлева з села Маківка Полтавської області, яка врятувала з пожежі молодших брата та сестру. Дитині 8-10 років – це просто, знаєте, по-перше, підсвідомо, по-друге, це означає, що дитина є серце, очевидно, від Бога. І, мабуть, гарне виховання. І я хотів би сказати, що ви молодці. Ви, очевидно, виростете добрими дівчатами, на яких кожен, хто вас знає, зможе завжди опертися, просити поради, і ви ніколи не помогти. Ви молодці. Вам обов'язки з Богом. Всі фіналісти отримали грошову винагороду від президента премії «Диво-дитина» Віктора Новікова, дипломи переможців, подарунки від партнерів премії та звання «Дитина року 2015». Кожного разу, дорогі друзі, дивишся на наших талановитих дітей і переконуєшся, що це є духовне спасіння для нашої України в ці нелегкі часи, коли наших дітей треба підтримати. От саме сьогодні Україна переживає таку скруту, таке лихоліття, аби ви не втрачали віру в себе, і вона завжди боліла в вашому серці. А вже наступного дня у актовій залі Головного управління Державної служби з надзвичайних ситуацій України в Одеській області під час урочистостей з нагоди Дня пожежної охорони України тимчасово виконуючий обов'язки керівника Головного управління Орест Фок нагородив цінним подарунком Катерину Листошенкову, яка у свої юні роки вже прославилась героїчним і відважним вчинком, рятувавши життя 7-річного хлопчика. Сама ж юна героїня дуже скромно ставиться до свого відважного вчинку та вважає, що допомога ближньому – це обов'язкове право, яке має запам'ятати кожна людина. Ось такими справжніми героїнями можуть пишатися жителі Одеської області. Такими були новини останніх двох тижнів. Бережіть себе та своїх рідних. На все добре та хай щастить!